Вітаємо вас, друзі. Одразу ви дивитеся щось незвичне, що на сцені буде сьогодні два проповідника. Але хочемо одразу сказати, що це не є щось нове. В нашій церкві вже була така серія проповідей, здається, навіть дві, коли було кілька проповідників. Знаєте, в посланні до Коринтян написано, що ті, хто Боже Слово виголошують, їх може бути двоє, троє, тому це не є щось таке небіблійне. І тому сьогодні в нас такий формат. І ще одне, що є нове, це наша нова серія. Ми починаємо сьогодні, в цю неділю, нову серію, яка має назву «У пошуках справжнього Я». Хтось може подумати, ну, я ж не підліток. Підлітки, мабуть, себе шукають. Підлітки, ви шукаєте себе? Да? Чи молодь? Є тут дорослі люди, але насправді ми продовжуємо шукати сенс життя. Ми продовжуємо шукати нашу місію, призначення. Війна багато чого змінила. І ми потребуємо відповіді на глибинні питання. Моя ідентичність у Христі – це коментар до назви серії «У пошуках справжнього Я. Моя ідентичність у Христі». Ми будемо говорити про ідентичність. Що це таке? Чому це важливо? І як розуміння того, хто я є у Христі, впливає на моє життя? Сьогодні перша проповідь на цю серію, і ми замислимося над питанням, яке звучить так. Як звільнитися від того, що люди думають про нас? Ви зауважили тут в назві слово «звільнитися»? Тобто є певний полон, є те, що мені є тягарем, від чого я маю позбутися. Це думки людські, це ярлики, які люди можуть навішувати на нас. Сьогодні ми будемо про це говорити, тому що тема ця дуже-дуже важлива. Будемо говорити про ідентичність. Доброго ранку, народ Божий. Ви знаєте, чому важлива взагалі якби ця тема? Тому що насправді є дійсно хибні уявлення про нашу ідентичність. І вони, можливо, можуть впливати на наше життя. Говорячи про самооцінку, ми сьогодні не говоримо про психологію, ми не будемо сьогодні копати психологічні якісь теми, але говорячи про самооцінку, є такі, знаєте, два крена. Перший – це низька самооцінка. І вона може залежати в першу чергу від думки людей, від обставин, можливо, якісь речі, да, так як говорять, що там, можливо, щось сталося в дитинстві. І ти дійсно, ти себе не можеш оцінити. Взагалі, що таке оцінка, самооцінка? Це так, як ти маєш свій погляд сам на себе, але він відтворюється від обставин. І ти себе зважуєш, як я в цих обставинах. Друге. І людина може вважати себе нікчемою, так? Так, да, і вона може себе вважати нікчемою, що вона не потрібна, що вона нічого не може робити, що в неї нічого не виходить. Другий такий якби перекос, який може бути, це, ви знаєте, це я можу себе порівнювати з іншими і говорити, слухай, я, коротше, не такий, як він, я набагато краще, в мене набагато краще все виходить, все виходить. І я маю таку, вже створив сам себе, такого великого я оцінюю вже, сам нав'язую, можливо, оцінку для інших людей. Друге, напевно, якщо говорити про нашу ідентичність, потрібно розібратися взагалі якби, ну, з нашими цінностями. Просто цінності, які мене керують, які мною ведуть, і що є в мене. Напевно, все життя найбільше людина витрачає на свою значимість. Тобто, де б ми не були, ми хочемо, щоб ми були важливі, щоб ми були цінні, щоб нас поважали, щоб нас любили. Тобто, ми витрачаємо. Але цікавий такий момент, чого ми боїмося найбільше. В якийсь момент ми боїмося, що ми можемо втратити насправді цю цінність і значимість. І за того ми витрачаємо все своє життя для того, щоб досягати цієї цінності, робити якісь справи. Готуючи одного разу проповідь, вона називалась «Життя після слави». Ось ми, я передивлювався деяких зірок, які були популярні, що в їхньому житті було, коли вони це втратили. І найголовніше, якби їхнє бажання було повернути те, що якби вони втратили. Мій меседж був в тій проповіді, що, можливо, люди, ну, служителі або віруючі люди, вони розповідають, як у них в житті, що вони втратили, і розказують, там, я там був пастором, я там служив. Я задаю питання, що ти сьогодні робиш? Навіщо мені розповідають про те, що якби в тебе було? Але оцінюючи якби в сьогоднішній проповіді, я розумію, чого це якби робиться. Я попадаю в оточення, і мені хочеться розповісти дійсно, щоб мене зразу оцінили.
на фоні минулих моїх якби досягнень, успіхи. На фоні того, що я робив якби успіхи. Але чи це дійсно є успіхи, чи це є моєю ідентичністю? Чи є неуспіхи моєю ідентичністю? Чи є, наприклад, те, що я себе пригнітив, чи це є моєю ідентичністю? Читаючи історію про одного пастора, він розповідає якби свого дитинства. Його батько, його дядько, вони запрошували там гостей і ставили його на стіл. Він там танцював чечотку, вони йому там хлопали, гроші давали. І він усвідомив, що він став популярний, що він став значимий. Угу. І каже, ви знаєте, ця історія реально перенеслася якби на моє життя і в духовному плані. Що я маю зробити для Господа, що я маю для Бога щось зробити, щось таке, щоб він зробив мене, що я в його очах значимий. Тобто ми можемо мати хибну уяву про свою ідентичність. Угу. Да, дуже важлива тема, як ви розумієте, що можемо проєктувати те, що люди думають про нас, як в цьому прикладі, і потім думати, що Бог так само, щоб йому сподобатись, ми маємо щось таке робити, щоб йому сподобатись. Знаєте, є багато різних визначень ідентичності. Ми будемо часто чути це слово протягом наступних неділь. І одне з таких самих простих визначень – ідентичність – це відповідь на питання «Хто ти?». Да? Відповідь на питання «Хто я?». Але з одного боку дуже просто, як кажуть психологи. З іншого боку це і складно, тому що є кілька рівнів ідентичності. Є, наприклад, первинна і вторинна ідентичність, хтось каже. Вторинна ідентичність – це наші ролі. Якщо тебе запитують «Хто ти?», ти кажеш «Я вчитель», «Я підліток». Хтось каже, я підприємець. Тобто це є роль. А є щось більш глибоке. Чому я кажу, що це є роль? Тому що уявіть, що там ви питаєте, хто ти? І людина каже, я там працівник, так? Але раптом так стається в житті, що він втрачає, наприклад, роботу. І вже немає, він вже не працівник. І тоді його ще раз питають, а хто ти? І він розуміє, що вся його ідентичність була пов'язана з професією, бо є, виявляється, професійна ідентичність, є культурна, є етнічна, є соціальна, є групова, є віртуальна ідентичність, як люди себе подають в віртуальному просторі, там десь в соцмережах і так далі. Тобто психологи досить потужно цю тему лопатять, якби перекопують, але те, про що ми будемо говорити, воно дещо відрізняється. Ми будемо говорити про щось глибинне. Є оця глибока первинна ідентичність, яку нам може дати тільки Бог. Взагалі термін ідентичність, він прийшов, здається, першим, його виголосив такий відомий психолог Зігмунд Фройд. Він досліджував якби людську особистість. Тобто це світський термін. Але чому ми в церкві говоримо про це? Тому що він фактично назвав явище, яке вже існувало до нього. Бог так створив людину, що в неї, в тебе, в мене є глибинні якісь речі. Глибинна ідентичність, наприклад. Ти батько. Діти в тебе є, вони підростають, вони, можливо, вже не живуть з тобою, ти все рівно лишаєшся батьком. Потім в них з'являються свої діти, але ти все рівно батько для своїх дітей. Тобто є щось більш глибоке. Або ти українець. Куди б ти не переїхав, в Австралію, в США, десь в Європі, ти все рівно лишаєшся українцем. Тобто цей психолог нащупав цю тему, але насправді так створив нас Бог. Він просто відкрив це явище. Але ми будемо говорити тут не про це, а про дещо глибше, а саме про ідентичність у Христі. І підсумовуючи те, що я хотів сказати, знаєте, є така цитата Девіда Мюрея. От дивіться, як він каже про ідентичність або про сутність. Моделі, актори, співаки та спортсмени відчувають, що вони повільно втрачають свою сутність або ідентичність, да, професійну. Чого вони втрачають? Тому що старіють, тому що уходить популярність якоїсь зірки, вона втрачає. І що вони роблять? Те, що так довго їх визначало. І намагається зробити що завгодно, аби цю сутність повернути. Бо тепер хто я? Я співак. А потім вже щось сталося, вже не такий популярний співак. І все. І люди намагаються повернути, каже Девід Мюррей. Однак для християн найкращі дні попереду. Виявляється, є щось більш глибоке, що є в Ісусі Христі, а саме ідентичність у Христі. Що визначає ідентичність мою у Христі? Можливо, час ходіння в церкву, як одна жінка сказала, що я ходжу вже в церкву 20 років, це вам не шуточки. Що визначає дійсно? Для того, щоб визначити, хто я у Христі, треба просто розуміти, хто для мене насправді Христос сьогодні. Сьогодні. Неважливо, скільки років ти ходиш в церкву, неважливо, скільки ти відвідуєш різних заходів, важливо дійсно, хто для тебе Христос сьогодні. Пам'ятаючи свій підлітковий вік,
і пошук, напевно, самого себе, я розумію, що попав не на ту стежину. Почав вживати наркотики, але Господь дійсно мене знайшов. І розуміючи, хто я у Христі, я розумію, що я був Василь, я ходив по цим вулицям Ірпеня, да, і я ж і знайшов не те, що потрібно. Чому? Тому що я шукав себе. І Христос мене знайшов. Моя ідентичність в Христі, те, що Він для мене мій Спаситель, те, що Він сьогодні моє життя якби рухає. Говорячи про апостола Павла, дійсно потужного просто діяча, да, там, першого місіонера, служителя, той, хто започатковував церкву, він дійсно мав і статус, він мав гарне навчання. Тобто є такі речі, які міг би він сказав: слухайте, моя ідентичність – це я фарисей. Моя ідентичність – це я реально дійсно я маю авторитет. Моя ідентичність – я роблю ту роботу, де мене посилають. Тобто дійсно я в своєму оточенні, якби мене визнають. Але він сказав таку річ – здобути Христа і знайти себе в ньому. Справедністю, що йде не від закону, а від віри в Христа. І тут, напевно, ключовий би такий був би момент, який би хотілося б зауважити, справедністю, не своєю. Тобто наш досвід, наші якісь, напевно, такі здобутки, наші якісь такі речі, вони, апостол Павло говорить, що вони неважливі, моя особлива праведність. Неважливі для Бога мої якісь такі, от знаєте, штуки, які я можу собі робити. Важливо мені знайтись по вірі в Христа, не зі своєю праведністю. Що відбувається? Іноді люди із-за своєї праведності, вони мають дійсно хибну ідентичність, і вони роблять зовсім непотрібні речі. Що робив апостол Павло не так? Він мав реально хибну праведність і хибну ідентичність до того, як зустрівся з Христом. Що він робив? Він гнав церкву. Чому? Тому що йому не було відкриття. Його Господь знайшов, відкрив, і він на цьому баченні він говорить, що для мене ідентичність – це Христос. Згадуючи себе, да, підліток, розуміючи свою потребу, розуміючи те, що моя ідентичність втрачена, як вона виявлялась. Люди казали: все, це хрест. Господь сказав, що я дарую йому спасіння. І наша тема сьогодні, ми говоримо про ідентичність, це вступ до серії, а також ми будемо говорити, як думки інших людей впливають на нас і дають нам оце хибне, як сказав Василь, відчуття цінності або значимості. І пригадується одна така притча, можливо, ви її чули, про батька, сина і осла. І батько посадив свого сина на віслюка, вони йшли дорогою, і тут люди почали сміятися з них. І казали: ну дивіться, слухайте, ну син сидить молодий, сильний, батько, похилого віку, йде, якби поруч. Ну так не має бути. Сину, знаєте, стало якось соромно, і він до батька повертається. Думає, який, ну сам про себе подумає, який я недолугий, як я не подумав, дійсно, батько то старший, йому ж важкіше йти. І каже: батько, зніми мене з цього віслюка, давай сідай ти. Ну і батько сів на цього віслюка, йдуть далі, і знов люди вийшли в іншому селі. І що вони кажуть? О, дивіться, слухайте, хлопчик бідний, маленький, поспішає, не може йти, ножки болять, а батько здоровий, сильний, сидить на віслюку. Ну хіба так можна? Вони переглянулися, думають, ну ладно, злізли двох з віслюка, йдуть далі, знаєте, наступне село. Люди виходять і що? І сміються, кажуть: слухайте, ну це дивина. Іде осел, пустий, ненав'ючений, вони поруч ідуть, не знають, як ослем користуватися, ослом цим користуватися. Ну і знаєте, якби мораль цієї притчі, батько в кінці повертається до свого сина і каже: дивись, що би ми не робили, запам'ятай цей урок, люди, людям не догодиш, людям не вгодиш. Ось така ця така класична притча. І от давайте трошки про неї подумаємо на кілька таких рівнів. Ну, батько дійсно хотів дати сину цей урок. Це непогано. Хотів, щоб син на все життя запам'ятав, що він має якусь там свою думку, да, і він має якби от протистояти різним таким от думкам людей. Але давайте подивимось на цього батька. Чи мав він сам таку сутність? Ні, тому що він сам то зняв сина, то сів на осла. Він сам в кожному селі, при кожному випадку, він сам змінював свою поведінку відносно думки людей. Тобто урок він дав, але сам він постійно змінював. Тому так буває часто. Ми хочемо щось донести, ми самі не є в такій сутності, ми вчимо, але насправді син міг подивитися і подумати, що дійсно така батько, він кожен раз слухався думки людей. Давайте подумаємо про цього сина. Перший момент, коли він почув докір,
Він подумав, який я нікчема, дійсно, як я не додумався те, що от батько старший. А уявіть, якби сценарій був іншим. Він був дуже добре вихований, наставлений в свої такі, знаєте, ідентичності, свої сімейні. І він подумав би так, люди йому кажуть, то що, ти малий, злізай з віслюка, нехай батько сяде, бо він старший. І він би міг подумати собі, ну батько ж мені сказав сидіти, я поважаю свого батька, він мудрий, ці люди, я їх не знаю. Тому я продовжую слухати свого батька. І вони би прийшли в друге село. Далі притча, мабуть, би закінчилась, тому що вона не мала би такого динамічного сценарію. Зовсім би все було по-іншому. Тому, коли ми говоримо про самооцінку, хто її формує. Виявляється, що її можуть формувати люди, давати нам якусь значимість, як ми думаємо, або забирати її в нас, або є альтернатива. І от дуже цікавий текст з притчі Соломона. Як він звучить? Приповістки 29-25. Страх перед людьми заганяє в пастку, а хто покладається на Господа, буде у безпеці. Соломон каже, що є дві таких альтернативи. По-перше, це пастка від людей, така хибна самооцінка, або є Божа безпека. Давайте трошки про це поговоримо. Якщо ми беремо першу частину цього вірша, ми беремо, страх перед людьми заганяє в пастку. Інші переклади говорять сітка, інші переклади говорять залежність. Ось, коли ми говоримо про залежність, це щось дійсно взагалі вже таке, знаєте, як опасно. Тому що ми думаємо, є там наркотична, там алкоголічна, да, там різні залежності. Виявляється, що страх перед людьми приводить в залежність. Тобто, якщо ми подивимося, у нас є такі вислови в українців, зустрічають по чому? По одежі. По одежі, да? І тобто, ми розуміємо, що в першу чергу, що ми хочемо? Ми хочемо, щоб нас дійсно сприймали. Ми хочемо, да. Тобто, задати таке питання навіть сьогодні зранку, чого я там вдіваюсь, те, що я вдіваюсь. Чому я їжджу не тим, чим я їжджу, і чого в мене такий телефон, такий, як я є. Ми розуміємо, що ми хочемо дійсно справляти якісь враження. Як-то приходить мій син додому і каже, тато, ти знаєш, мені треба в школу айфон. Я думаю, мені теж. Каже, мені треба в школу айфон. Я говорю, чому, син, ти так думаєш, що тобі потрібний айфон? Ну, в мене всі з айфонами ходять в школі, мені потрібний якби айфон. Я говорю, давай ми поговоримо, як це? Всі в школу приходять діти там з айфонами. Хочу айфон, все. Коли ми поговорили, ми зрозуміли, що там взагалі на всю школу, там на тисячу там людей, тих дітей, там ходить один-два. Але я розумію, чому він хоче це. Тому що він також прагне бути якимось значимим. І я дивлюсь, я розумію, що маленькому хлопчику я є. Чому? Тому що я також десь, можливо, десь прагну цього. В цьому маленькому хлопчику є кожен із нас. Ми деякі речі робимо ті, що нам не притаманні. Ми хочемо виглядати насправді краще. Ви знаєте, Ісус десь оцю парадигму взагалі зруйнував. Розказую як. Ви уявіть, Ісус – вчитель, учні розраховують, що він цар великий, вони будуть разом царствувати, тобто керівник, пастор, це така, знаєте, як ми навіть самі ідеалізуємо часто людей і від них стаємо якби залежні від цих людей. Ось вони до Ісуса якби дивляться, в один із вечорів він там знімає якийсь певний одяг, бере посуд, бере рушник і починає мити їм ноги. Ви уявіть, наскільки зруйнування взагалі цих парадигмів. Ми на сьогоднішній день хочемо стати краще, чим ми є. При цьому ми втрачаємо ідентичність служіння. Тобто, коли потрібно щось зробити, я думаю, який я класний, і, можливо, комусь служити не зовсім класно, тому що є люди, можливо, на мою думку, вони цього не заслуговують, бо я це визначив. Ісус робить, він навчаючи нас, просто людей, через це слово, він каже, слухай, взяв, помив ноги. Чи ми маємо зараз там мить ноги, зараз, щоб показати, які ми там? Ні, не потрібно. Але в тих випадках, там, де Господь нас побуджує щось зробити, можливо, потрібно просто служити. Будь схожим на вчителя і в цьому виконуючи ідентичність, яку, можливо, десь ми якби і втрачаємо. Ще в мене тут є такий пункт, кого я обговорюю постійно. Можливо, ви задасте питання, наче у нас тема не про плітки. Причому тут обговорювати чи ще щось. Але зробивши такий якби висновок, ви знаєте, коли люди самі залежні від людей, що вони роблять? Вони обговорюють тих же людей, тому що вони залежні від цього.
знаєте, коли людина намагається не бути залежною, в неї є якісь цілі, бачення, вона рухається. В неї є свої справи, які треба обговорювати. Вона говорить про це, так. Тобто не вистачає на це часу. Але насправді, якщо можна себе продіагностувати, наскільки мій час, мої слова, там, зустрічі з людьми, наскільки ця вся розмова, чому вона присвячена. Якщо, можливо, в мене більшості, ми обговорюємо там того, ми наче обговорили, потратили там 2 години часу, а потім розумієш, що ця вся розмова ушла на те, що ти поговорив про Степана, про сусіда, про Миколу, коротше, там про Марічку, ти поняв, самоствердився, думаєш, так, а я взагалі красавчик. І пішов собі додому. Взагалі, яка там ідентичність? Ти просто стверджуєшся на тому, щоб висвітлити своє, якби, життя. Але коли ти залишаєшся сам, про що ти думаєш? Буває, люди створюють такий фасад класний. Вони посміхаються, приходять додому, вдома депресія. Чому? Тому що вони розчаровуються в своїй ідентичності, бо вони її не знають насправді. З ким я постійно раджусь? Також ми можемо задати таке питання, тому що наша церква взагалі, вона підтримує, говорить, що ми маємо радитися, ми маємо спілкуватися, ми маємо мати якогось наставника, ментора. Тобто це якби хороші речі. Але хотілося б зауважити, знаєте, на чому? В чому виявляється залежність людей? Якщо в мене відбуваються якісь події, якщо в мене щось відбувається, якісь там випробування, якісь там розчарування, чи де я шукаю розради, де я шукаю поради. Якщо людина не шукає розради в Господі сьогодні, якщо вона якщо вона не шукає в Господі, тоді вона шукає людей. Скажіть, будь ласка, якщо перше джерело, той, хто дає нам ідентичність, він може дати нам відповідь, ми про це будемо говорити. Він дає нам відповідь, він може потішити наше серце. Я забуваю про це. Іду, вирішую це питання з людьми. Але потім, є якісь питання, які можна вирішити, і потрібно їх вирішувати. Ми підтримуємо це. Але якщо в першу чергу я не вирішую це з Богом, в першу чергу я не розповідаю, то я можу стати заручником людей і їхніх порад. І Бог пропонує наступний таку альтернативу – це Божа безпека, так? Я далі продовжу. Якщо ми подивимося на другу частину цього вірша, а хто покладається на Господа, буде в безпеці. Тобто ми розуміємо, є страх, який приводить в залежність, він приводить в пастку, тобто ти попався. І є альтернатива, вихід, це Божа безпека. Що говорять люди? Ти нікчема. Що говорить Господь? В чому полягає Божа безпека? Він каже, ти улюблене Боже дитя. Ти справді, я тебе створив, ти мною улюблений, викуплений, всиновлений. Якщо люди говорять, що в тебе немає майбутнього, так, наприклад, як в моєму випадку, яке в тебе життя? Ти наркоман, в тебе немає майбутнього, ти взагалі, все, на тобі хрест. Що Господь робить? Він викупає мене. Я стою в його руках, я викуплений. Він говорить, Василь, слухай, в тебе є майбутнє, в тебе є життя, в тебе буде зовсім по-іншому. Тобто він відображає, що наша ідентичність в ньому дає майбутнє, дає вихід. В людях немає насправді виходу, тому що вони самі його часто не бачать. І саме цікаве, ми говорили про реалізацію. Чи може бути людина, коли робить багато там добрих справ, чи може бути це ідентичністю? Коли людина йде в самореалізацію, вона часто зупиняється, тому що не бачить, наприклад, якісь там напрямки, або щось там не виходить. Господь говорить взагалі, що ти маєш поклик Божий. І це набагато вище просто самореалізації. Ти маєш призначення. Ви знаєте, я зустрічаюся часто, там, де люди просто говорять і можуть засмучувати, говорять, що немає майбутнього. Я знаю, що більшість із вас в родині нашої БЦ, ви знаєте, ми ділимось нашим якби сімейним життям. І у нас дійсно був виклик, випробування. Наш старший син, він дуже довго хворів. Він 2 місяці пролежав в лікарні. Не було визначення взагалі. Лікарі ставили взагалі такі важкі діагнози. І коли ти чуєш це для своєї дитини, ти дуже сильно переживаєш. Дружина плакала. Тобто, а вони, знаєте, дають поради. Такі, це така хвороба. За 2 місяці я взагалі вже не знав, що робити, і не знаєш, кого слухати. Моя дружина попала до одного чоловіка, він там якісь там трави, там все остальне, а потім він, каже,
Ну, ваша дитина, те, що я якби спостерігаю, бачу, я вам скажу, вона проклята. Її прокляли, тому що є там заздрісники. І, якась порча, да, і ось така. Але, каже, я можу вам розрадити, я все зроблю. Я кажу, як там все, такі іменно кудесник там щось починає там предлагати. Моя дружина каже, знаєте, це не наші методи. Ми якби в це не віримо, але пішла дійсно розстроєна, прийшла додому, відкрила псалми. І молилась, і каже, Господи, ну невже якісь люди, невже якийсь оцей чоловік, він може нашій дитині зарадити краще, ніж ти. Невже? Ви знаєте, пройшов день. Дружина спостерігає, там я спостерігаю. Проходить другий день, йому краще. Проходить третій, він приходить і каже, мама, ти ж не замічаєш, а мені ну, геть краще, я все, мені нічого не болить. І, чи хворіє наша дитина? Хворіє, але ми пройшли той шлях, який був. І ми розуміємо, що Господь нам дав розраду. Якщо люди сказали, нам наставили діагнозів, там така пачка. Але Господь дійсно, Він дає вихід, Він дає напрямок. І з-за того на сьогоднішній день, в що я вірю? Я вірю в думку людей, я буду розчарований. Я вірю в думку людей, я буду в тупіку. Я вірю в Господа, я буду спасенний, я буду вихоплений, я буду викуплений. Він мені дає життя, Він дає мені розраду, Він дає потішення. Дійсно. І от дуже хороший приклад, як жити в ідентичності Христа. Як сказав брат Василь, дуже добре нагадувати собі у кризові моменти. Дійсно, що якась людина говорить? Господи, але ж є те, що ти говориш. І от апостол Павло дуже хорошою був ілюстрацією для нас усіх, знаєте, як людина жила, не просто говорила про щось, хоча він був добрим проповідником, але він жив. От давайте прочитаємо цей текст 1 Коринтян 4:3. Він пише листа цього до Коринської церкви. Чим відома ця церква? Знаєте, там люди також хотіли себе показати один з перед другого. Мене Аполос хрестив, мене там Павло хрестив. Кожен хотів собі якусь значимість свою підняти. І апостол Павло дуже смиренно, просто, і навіть деякі не вважали його кимось важливим, відомим, навіть апостолом не вважали. І він мусив потім в другому листі захищати своє апостольство. І ось він цій церкві пише своє відношення. Як вчитель, знаєте, як батько наставляє церкву і каже, тож мені найменш важливо, як про мене судите ви, або який взагалі людський суд, бо я і сам себе не суджу. Про що він говорить? Є думка, є якісь ярлики, які ви мені можете навішувати. Знаєте, мені це, як він каже, найменш важливо або неважливо. І хоч я ні в чому не відчуваю себе винним, але цим я не виправданий. Він тримає середину. Він каже, що він кращий, він не каже, що він гірший. Адже той, хто мене судить, то Господь. Апостол Павло знав, що є багато голосів, але визначальним голосом, визначальною думкою, якою треба послуговуватися в своєму житті, це голос його вчителя. Каже, я перед Богом хожу, він мав страх Божий. Тут мені пригадується історія про одного такого піаніста українського, Леонід Бердичевський. В свої 15 років він був дуже-дуже таким, знаєте, талановитим піаністом. Одного разу він давав концерт в Одеському драматичному театрі. Молодий хлопець дуже гарно зіграв Вівальді. Зал просто стоячи аплодував йому. Всі раділи, кричали «Біс! Браво!». І він пішов за куліси, але лице його було дуже сумне. За кулісами його зустрів дядя Алік. І питає його, Леоніде, Льоня, що таке, чому? Дивись, зал, я чую, вони радіють, ти просто зробив неймовірне, це була неймовірна гра. Але Леонід цей сказав, що є людина, яка не аплодує. Він каже, та ні, ти помиляєшся, всі аплодують. І цей Льоня каже, ні, подивись, в першому ряду збоку, бачиш, з краю, сидить той, хто не аплодує. Каже, ну і що? І цей Леонід тоді каже, це мій вчитель. І вчитель йому того вечора не аплодував. Вчитель бачив помилки, і вирішальним голосом для Леоніда був голос його вчителя. Тобто вага голосу вчителя одної особи була для нього важливішою за вагу усіх голосів, всіх слухачів. Щось добре є в цій історії, чому ми можемо повчитися. Ми також віддаємо вагу різним голосам. Є голоса людей, які можуть казати, ти нікчемний, тебе не вийде. Або навпаки підносять, да, ти супер, класно, давай далі. І навпаки, якби нашу самооцінку настільки підвищувати, що ми будемо зверхніми і пихатими, а це також гріх. А є визначальний голос. І апостол Павло каже, для нього визначальним був голос його вчителя. Він каже, мене судить Господь. Тому дуже важливо нам в цій темі ідентичності слухати голоса нашого вчителя Господа.
Хотілося б розказати про життя Давида. Я думаю, більшість із вас знаєте. Чи мав Давид такі випробування від людей? Чи він мав осудження? Чи просто в нього все було добре, і він був царем? Мав. Я ще думаю, й багато, да, ще й від ворогів бігав. Я думаю, так, да, більшість, да. Але він настільки просто висвітлює в 138-му псалмі. Я просто не зустрічав такої історії, якби в Біблії, наскільки описано, да. Давид перший вірш і свої починає, він говорить, що «Господи, ти випробував, і ти знаєш шлях мій. Ти випробував». Тобто він говорить, що він віддає Богу оцінку про себе, не людям. Він міг вийти і сказати, слухайте, я цар. Як я скажу, так і буде. Так як буде, так ви будете мене там оцінювати. Він потребує дійсно оцінки від Господа. Він каже, ти випробував мене, і ти знаєш мої шляхи, ти не знайшов нічого. Як багато людей сьогодні можуть сказати перед Господом, Господи, ти там випробував мене, і я взагалі чистий. Мені страшно таке, напевно, говорить. Давид це зауважує. Далі він продовжує, він говорить про своє життя і наскільки він цінує те, що саме Господь його створив. Наскільки він цінує, я знаю, що буває багато людей, не любить там своє день народження. Давид настільки купається в цій любові, і він висловлює свою подяку. Да? Ти створив мої внутрішні, сформував мене в лоні матері моєї. Я славлю за те, що я так дивовижно і прочудово, представте про себе, що я так дивовижно і прочудово створений. Одна людина, да, казала, великі твої чудні діла, а мої ще чудніші. Давид говорить, що ти дійсно, ти прочудово мене створив. Наскільки реальна оцінка просто своєї ідентичності в Бозі, що він розуміє, що Бог його створив, що Бог формував його кісточки, що Бог його створював, він дав йому народитися. І саме ти є тут, сьогодні, бо Бог дав тобі народитися. Іноді ми сидимо і переживаємо, та ні, мене там ніхто не любить, мені, коротше, там випробування, все, та на що я взагалі народився? Тому що Господь дав тобі життя. Далі Давид закінчує слова цього псалма. Він каже, випробуй мене, Господи, і подивись, чи не на поганому я шляху. Випробуй. Він дає своє життя, далі підпорядковує кому? Господу. Він не дає нікому просто цієї привілеї. Він не дає нікому. Він нікому не говорить. Він каже, ти, Господи, випробуй мене. Хоча перед цим він казав, ти випробував мене. Випробуй. Тобто це повна залежність і слідування за Господом. Повне підкорення. Подивись, чи не піду я на шлях якоїсь біди. Ми знаємо життя Давида. Ми знаємо, наскільки він, можливо, робив і помилки. Але наскільки підкорене було серце Давида Господом. І він хотів лишатися в цій ідентичності. І як мені дуже сподобалось, як ти сказав, да, насолоджуватися або купатися в цій Божій любові. І він це дуже глибоко розумів. Ще одна теза. Ми тільки що казали, що ти цінний, ти значимий. Не від думки людської. Але чому? Тому що Господь тебе створив. І ще одна теза. Ти цінний, значимий, тому що тебе викупив Ісус. Давайте про це трошки поговоримо. І насправді ця серія буде тривати, і ми будемо в кожній неділі якісь дивитися на аспект ідентичності у Христі. І коли я думав про цю тезу, то вирішив не публікувати якісь на слайди, не давати тексти з Біблії, хоча багато текстів говорять про викуплення, але поділитися історичним документом. 460 років тому брати і сестри створили такий гельдербергський катехезис. У нас була зустріч проповідників, і пастор Микола якраз зачитував з цього катехезису, і я подумав, яка чудова можливість нам зануритись, тому що вони також роздумували, хто є Христос, і думали, хто ми, як християни, у ньому. Давайте прочитаємо це і подумаємо. Вони кажуть так, про Ісуса, хто є такий Христос-помазанець, так? Дивіться, як вони визначили. Ісус є наш, хто? Єдиний первосвященник, який відкупив нас унікальною жертвою свого тіла і постійно представляє нас перед Отцем своїм заступництвом. Він викупив, і він не просто це зробив і забув, він продовжує активно представляти нас перед Богом, заступатися за наші гріхи, він прямо зараз це робить, так? І як наш вічний цар, який керує нами своїм словом і духом, цікаво, керує Христос церквою, словом, ми сьогодні вивчаємо слово, коли читаємо слово, на домашніх групах читаємо слово, і духом, так?
захищає і підтримує у подарованому нам викупленні. Він продовжує діяти у викупленні. І далі в цьому катехезису є визначення, а хто ж такі християни тоді? І дивіться, як вони пов'язують, хто такий Христос з тим, хто такі християни. Тому через віру я тепер є співучасник Христа. Таким чином беру участь у його помазанні. Він помазаниця, я співучасник, я теж в ньому помазаний Богом, благословений Богом. Щоб я міг сповідувати його ім'я, віддавати себе йому як живу і вдячну жертву. І з чистим сумлінням боротися проти гріха. Христос бореться проти гріха, як? Заступається за батька, його ідентичність я наслідую, я також тепер з гріхом не хочу мати нічого спільного, також борюся, дивлячись на нього. Проти гріха і диявола в цьому житті. А після цього, як вони визначили, хто такі християни, царювати з ним над усім створінням у вічності. Чому тут є слово «царювати»? Тому що в попередньому визначенні Христос царює, чим? Словом і Духом. І ця ідентичність, вона належить. Ви маєте її, ми маємо її, брати і сестри, ми маємо як подарунок. Ми отримали цей спадок у Христі, і ми можемо царювати в ньому. Тому ми можемо радіти сьогодні не від того, що люди думають про нас, а від того, хто є наш відкупитель. Якщо розуміючи, що страх перед людьми, він ловить нас в пастку, якщо ми підпадаємо десь просто в цю залежність, якщо ми попалися якби в ці сіті, ми розуміємо, що має бути шлях визволення. Насправді, ну, видимі гріхи, їх легше якби ідентифікувати і сказати, що людина дійсно перебуває якби в цій залежності. Я думаю, що іноді ми робимо якісь речі, ми самі не розуміємо, що ми робимо ці речі із залежності від людей. Перше, найважливіше, на якому кроці зупинитися, це визнати. Визнати дійсно, що можливо десь я в тенетах, можливо десь мене просто, десь я пойманий, десь я вже під залежністю знаходжусь. Читаючи книгу Велча, це книга по душепікунству, він назву дав, коли люди великі, а Бог маленький. Ось, коли ми людей робимо просто великими, а Бога робимо маленьким. Найголовніша просто в цьому опасність, це ми можемо з людей зробити ідолів. Ідоли, які керують просто нашим життям, а не керує сам Господь, який мене якби створив. Перше, що мені потрібно дійсно визнати, сказати, Господи, дійсно, ось мій шлях який. Ти для мене передбачив, да, шлях, а я боюсь людей. Ми можемо це просто поспостерігати. Цих ярликів, судження. Да, їх дуже якби багато. Тобто дуже якби багато. Ну, я не знаю, навіть просто написати іноді там в нашу телеграм-групу ми не пишемо, тому що ми думаємо, що хто про нас якби подумає. І цих речей я можу зараз називати дуже-дуже багато. Там, де ми можемо просто розуміти, де ми попалися якби на цю уловку. А друге, мені подобається, да, ми всі знаємо слово «покаяння». Покаяння з грецького слова переводиться метаноя, тобто це зміна мислення. Да? Тобто Христос ще сказав таку якби річ, оновіться вашим умом. Що це зробить? Це просто десь щось там забудьте, що я було? Ні, це оновиться нашим розумом, оновиться його думками. Тобто метаноя – це розворот 180 градусів. Якщо я був залежний від людей, що я можу зробити сьогодні? Це попросити Господа, сказати, Господи, прости мене, дійсно. Є залежності від людей, які мною керують, але ти мене можеш визволити. Ми бачимо, як Давид, він розуміє, що він міг би бути залежним від людей, але він каже, Господи, ти можеш керувати моїм шляхом. І повертаємось до того питання, яке ми з вами задали один одному, питання як одна з тем для цієї проповіді. Хоча ми багато говорили про ідентичність, але ми говоримо сьогодні про ідентичність у стосунках саме з людьми, як вони можуть впливати на нас. Питання звучало так. Як звільнитися від того, що люди думають про нас? Виявляється, це дійсно потребує звільнення. Це дійсно, як ми казали, пастка, або, як брат Василь казав, це залежність. І ми потребуємо цього звільнення. І за підсумком ми можемо разом сказати, що Христос створив та викупив мене. От кожен можете про себе прочитати цю фразу. Я зараз її читаю. Христос створив та викупив мене, тому моя цінність, да, або значимість, вона не залежить від думок людей. Подумайте про те, якщо Христос заплатив за нас не якийсь чек, не якоюсь валютою, не римськими дінарами, він заплатив за нас своїм життям на Христі, віддав життя. Це означає, що твоє життя вартно його життя. Він заплатив таку ціну.
Яка тоді різниця, що люди думають про нас? Якщо сам викупитель, він такої думки, що віддав себе самого заради нас, заради твого і мого спасіння. Тому це, не знаю, як вам, це дає сили, це дає впевненості, це дає бажання служити. Тепер замість того, щоб тратити енергію на те, щоб щось там з людьми сперечатися, чи думати, чи обговорювати їх там за спиною, ми можемо цю енергію витрачати на служіння людям. Ми можемо служити, тому що оця ідентичність, вона дає нам оцю міцність, да, оцю силу в Христі. Давайте ми помолимось, друзі, піднімемось і подякуємо Христу за те, що Він дійсно змінює нас зсередини і дає нам свою ідентичність. Дякуємо Тобі, наш Господь, за те, що Ти створив нас. І кожен з нас може сказати, що він причудово створений. Так, можливо, є відбитки, Господи, цього гріховного Адама в нас. Щось не так, можливо, і в тілі, і з роками щось не так. Але первинний Твій задум, Господи, ми нагадуємо один одному, що ми чудово створені. У нас є місія від Тебе, у нас є покликання, Господи. Ти через нас бажаєш змінювати цей світ. І Твоє бажання, воно не вщухло, Господи. Ти до сих пір бажаєш це робити. Тому дякуємо Тобі за це. Дякуємо Тобі, Христос, за те, що Ти викупив нас, заплатив за нас своїм особистим життям. Це показує цінність, це нагадує нам, що ми в Твоїх очах, Господи, ми дорогі. Тому дай нам не зважати на думку людську, Господи, не зважати на ці ярлики, а рухатись вперед, служити один одному, любити один одного, не зважаючи ні на що. Дякуємо Тобі за цю силу і впевненість, яку маємо Тобі. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь. Амінь.